Добрий вечір. Четвер, 11 серпня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. Прощання з героєм у Миколаєві. Останню путь провели морського піхотинця Сергія Простякова. Таємна перевірка доброчесності в органах прокуратури. Хто і коли перевірятиме та які наслідки будуть для силовиків. Далі у новинах. Шоста сесія Миколаївської міської ради 7-го скликання. Як голосували депутати та що з цього буде пересічним містянам, знають наші кореспонденти. Гармонія миру, гармонія душі. Солісти філармонії влаштували для миколаївців незвичний концерт. І у Миколаєві сьогодні попрощалася з 34-річним морським піхотинцем Сергієм Простяковим. До лав Збройних сил України чоловіка мобілізували у липні минулого року. Більше року Сергій Простяков перебував у зоні проведення антитерористичної операції, був водієм «Хаммера» у десантно-штурмовій бригаді морської піхоти. 3 серпня під Широкино, виконуючи бойове завдання вночі, спецгрупа на автомобілі прочісувала територію та натрапила на протитанкову міну. Об'їжджаючи, знаючи, що там міна, по нерозірвавшися міна посеред траси, він знав, що вона там є, там, в принципі, всі вони помітені. Він її об'їжджаючи і не замітив. Стояла бойова машина піхоти БМП-2. І ціною власного життя вирвало машину так, що весь удар він прийняв на себе. Спасти товариша, пасажира, який сидів справа. Найважчі поранення отримав Сергій Простяков. За його життя тиждень боролися військові медики з Дніпровського шпиталю. Ми вместе починали, ми вместе отримали берети. Тоді президент на широкому плані, скажімо так, вручав нам вместе берети. Положительный человек, на него положиться можно было. Я знаю, ребята с его подразделения очень хорошо о нем отзывались и всегда знали, что Сережа придет в любую минуту на помощь. Вдома у військовослужбовця залишили старенькі батьки та молодший брат. Поховають героя на центральному кладовищі. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом Петро Порошенко наказав привести у посилену бойову готовність військових прикордонників та СБУ. Президент України доручив привести у посилену бойову готовність підрозділи, що стоять біля адмінмежі з Кримом та на Донбасі. Таке доручення президента дав під час наради з силовиками через заяви ФСБ Російської Федерації та президента Росії Володимира Путіна. Далі, цитую, доручив привести в посилену бойову готовність усі підрозділи в районах адмінкордону, ЗРК та по всій лінії зіткнення на Донбасі. Йдеться у повідомленні на Твіттері. І до інших тем. Масове скупчення людей у творі натовп. Як правило, це відбувається на святах, концертах, мітингах та на демонстраціях, на стадіонах після закінчення спортивних матчів. Як убезпечити себе, знають психологи-рятувальники. Натовп – це особливий механізм, який діє за своїми законами, часто незважаючи на потреби окремих людей, навіть на їхнє життя. Досвід свідчить, що інколи натовп людей стає не менш безпечним, ніж аварія чи якесь стихійне лихо, які є причиною створення натовпу. Толпа – це сама по собі як неорганізований звір. І емоції, які вона переживає, можуть бути від панічних якихось настроєнь, грубо говоря, горе, там, або ще щось подобне, точно так же до неконтролюваної агресії. Поэтому всегда просто попытайтесь сохранить как бы в себе бдительность, не терять лик человека и думать, если вы уже даже попали в толпу, думать о чем-то, то, что действительно для вас дорого. Поки люди дотримуються встановленого порядку, ситуація залишається безпечною. Та коли хтось раптово починає емоційно реагувати на якусь причину, у навколишніх людей загострюється емоційність прийняття того, що діється навкруги, починається паніка. Зупинити збуджених людей чи керувати їхніми діями стає неможливо. Люди не можуть правильно оцінити ситуацію, стають неконтрольованими і дуже небезпечними. Человек в состоянии аффекта, он входит в бессознательное состояние или же измененное состояние сознания. И при этом после завершения данных всех мероприятий он просто даже не будет осознавать то, что он делал. Он не будет этого помнить, он, даже если вы будете ему показывать видеофиксацию его действий, он будет удивлен, потому что он не он в этот момент. Психологи радять не ходити на масові заходи поодинці і все ж таки адекватно реагувати на ті чи інші події. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
20 добровольців з різних військових частин пройшли понад тримісячний курс підготовки на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Львівщині. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Перші 20 інструкторів з тактичної медицини для Збройних сил України завершили курс підготовки. 20 добровольців з різних військових частин протягом 3,5 місяців проходили виснажливу практику на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки на Львівщині. Таких навчань ще не було. Ці навчання проведені протягом 3-3,5 місяців, це навчання. І я сподіваюся, що це не останнє навчання. Такі навчання будуть слугувати в подальшій підготовці санітарних інструкторів такого рівня для наших військ. Майбутніх інструкторів навчали не лише польовій медицині за стандартами НАТО, але й практичній педагогіці та психології. Практичні, теоретичні навички, клінічна частина, частина, яка стосується саме медицини на полі бою, і після того інструкторська частина, тобто педагогіка, майстерство викладання, скажімо так, після чого люди випускаються в світ інструкторами. Аби отримати сертифікат, учасники склали іспит полем, розрахований на 6 годин безперервних дій. Його перебіг контролювали американські та українські інструктори. Саме військовий парамедик є ключовою особою в рамках надання медичної допомоги в зоні конфлікту. Тобто це ключовий фахівець військової ланки. І об'єм їхніх навиків навіть в базовому рівні наближається до фельдшера. Відтепер 20 кваліфікованих українських інструкторів зможуть самостійно проводити такі тренування та надавати фельдшерську допомогу. У перспективі військові парамедики мають з'явитися в кожному армійському підрозділі. Віктор Ануфрієв, Олександр Соловій, військове телебачення. Таємна перевірка доброчесності в органах прокуратури. Відтепер у Миколаївській області таємно інспектуватимуть співробітників контролюючого органу. Ілля Шполянський, який став членом робочої групи від Миколаївщини, презентував громадськості проєкти Генпрокуратури та й пояснив основні напрями та принципи роботи. Через постійні скарги громадськості на бездіяльність та нечесних на руку прокурорів, Генеральна прокуратура України створила робочу групу задля таємної перевірки регіональних співробітників. До її складу увійшли учасники АТО з кожної області. Представником від Миколаївщини став Ілля Шполянський. Так как я являюсь руководителем общественной организации участников АТО и много различных инициатив именно как руководитель ветеранской организации, поэтому, по-видимому, выбор пал на меня. Более каких-то подробностей я не знаю отбора. Аби роз'яснити принципи своєї роботи на громадських засадах у складі робочої групи, пан Ілля організував прес-конференцію. Ідея створення і функціонування такого громадського контролю, а також її осередку в Миколаївській області, зацікавила не лише пресу. Громадські активісти, які в силу своєї діяльності вже неодноразово стикалися з прокурорами, дуже зацікавлені в позитивних результатах таємних перевірок. Прокуратурі потрібна не просто чистка, а перезагрузка. Ну вот я просто решила узнать, какая будет команда чистить прокуратуру. Ну, думаю, принять участие в этой чистке. Здесь очень важно не в количественном составе, а качественное, насколько люди принципиальны и насколько знают предмет своего разговора на примерах. Правоохранительные органы, они наименьше зацікавлені в том, чтобы их там особливо перевіряли, прискіпливо, так? А от громадських, якраз навпаки, хочуть прискіпливо подивитися, як же ж у нас працюють ці правоохоронні органи, в лапках працюють. Головне, щоб були результати. Якщо люди їх побачать, то люди більш активніше і будуть долучатися до роботи. На початку серпня цього року всі прокурори України заповнили та підписали так звані анкети доброчесності, які разом з деклараціями про майно та доходи розмістили на сайті Генпрокуратури у відкритому доступі. Відтепер кожен громадянин, маючи реальні підтверджені факти неправдивості інформації, що надав прокурор, можуть звернутися до Генпрокуратури чи робочої групи. Якщо інформація підтвердиться, прокурора звільнять. И генеральный прокурор себе дает отчет, что они будут восстанавливаться в судах. Но все-таки в случае, как и с переаттестацией полиции, есть высокая степень вероятности, что какая-то часть уволится до этой проверки.
Какая-то часть уволится в процессе проверки, какая-то часть не будет подавать на восстановление и не восстановится. На думку Іллі Шпилянського, це та відправна точка, що допоможе хоча б на одну третину очистити лави прокуратури від недоброчесних співробітників. Громадяни, які мають підкріплену фактами інформацію щодо порушень закону прокурорами, можуть заповнити анкету на сайті Генеральної прокуратури. В разі неготовності осіб писати заяви від свого імені, можна надіслати її анонімно на електронну пошту членів робочої групи. Наталя Приходько, Катерина Лисюк, Артем Коваленко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо до початку шостої сесії Миколаївської міської ради сьомого скликання. Перед будівлею міської ради зібралось одразу три пікети. Миколаївці зі своїми проблемами намагались достукатись до влади. Найбільш чисельний мітинг зібрала політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Люди, згуртувавшись, вимагали від влади одного – переглянути вартість тарифів. Разом всім містом звернулись до парламенту та президента, аби плату за комунальні послуги зменшили. До городян приєднався і голова Миколаївської обласної організації «Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Соколов. Поспілкувавшись з людьми, він пішов на сесію, аби виступити із проханням про внесення мораторію на введення з 1 липня 2016 року в дію підвищених цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми отримали велике кількість писем від жителів Миколаєва і звернулися 26 июля. Перша і єдина політична сила в міський совет к меру міста Сінкевичу о том, щоб винести вопрос о мораторії. Остановить грабительські тарифи, які сьогодні вторим фронтом наступають на граждан України, на граждан Миколаєва. Громадяни України, а саме батьківщинівці, вимагають сьогодні зниження тарифів і повного перегляду ціноутворення на енергоносії. Неподалік від мітингувальників з партії розташувались і ті, хто зовсім нещодавно пікетував Миколаївську обласну раду. Ці люди виступають проти знищення тварин. Активісти вимагали не вбивати котів та собак. Мовляв, вони не винуваті, що свині занесли хворобу до міста. Третій мітинг, а точніше лише один мітингувальник – Сергій Лушпай. Сам відстоював права свого двору. Сергій розповідає, що у них у дворі відбулось рейдерське захоплення. Приватний підприємець магазину, що розташовується в його будинку, порушує всі правила порядку у дворі. З його сторони працівниками було розрушено спільні сараї, спільний туалет, замусорено і захвачена садово-паркова частина двора, спільні проходи і проїзди. Сергій Лушпай розказав, що суд жителі двору виграли, але директор магазину на те рішення не зважає. І безлад продовжується. До поодинокого мітингувальника з міської ради так ніхто й не вийшов. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І далі, власне, про роботу у шостої сесії Миколаївської міської ради сьомого скликання. Там говорили про міський бюджет, зонування Миколаєва та встановлення мораторію на підвищення тарифів на комунальні послуги. На сесії побувала і наша знімальна група. Депутати Миколаївської міської ради нарешті ухвалили питання про внесення змін до бюджету міста на 2016 рік. За відповідне рішення проголосували всі 43 депутати, присутні в сесійній залі. 5 мільйонів гривень в зміненому бюджеті направлені на ремонт і 56 мільйонів на утримання доріг в Миколаєві. Адміністрації районів отримують додаткові гроші, які також вирішено витратити на дороги. Управління охорони здоров'я отримало гроші на капітальний ремонт своєї адміністративної будівлі. Управління культури займається капітальним ремонтом будинку культури у Великій Коренисі. Гроші дали і на ремонт павільйону-кафе з підвалом в дитячому містечку Казка. 2,5 мільйони гривень отримає департамент ЖКГ для завершення будівництва паркану навколо міського сміттєзвалища. Недобудований зал для фехтування в спортивному містечку в парку Перемоги отримує 2,5 мільйони гривень для завершення робіт. Крім того, понад 680 тисяч гривень будуть направлені на розробку проєкту довгоочікуваної комплексної схеми розміщення торгових кіосків і яток, без
якого мерія не може навести лад з так званим Будкоградом. Затвердили депутати і план зонування території міста. Головний архітектор міста Миколаєва Анна Палєха пояснила, що план зонування пройшов всі встановлені законодавством узгодження і може бути затверджений сесією Миколаївської міської ради. В місті діє генеральний план, утверджений у 2009 році. Этот генплан на сегодня единственный действующий вид градостроительной документации, который действует на территории города Николаева. В соответствии этого же закона, без принятого зонинга, в городе не могут быть отведены, не могут отводиться земельные участки под новое строительство. Також Ганна Палєха пояснила, що генеральний план міста застарів. Багато речей, які були актуальні на 2009 рік, коли ставилися завдання за його розробку, в 2016-му не актуальні. Тож найближчим часом управління архітектури і містобудування має розробити новий генеральний план міста. Найбільш обговорюваним питанням стало введення мораторію на введення і дію підвищення цін і тарифів для населення на житлово-комунальні послуги. Голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Соколов був першим, хто порушив це питання та був внесений як доповідач до порядку денного. Але представники одразу трьох фракцій в Миколаївській міській раді спрацювали на випередження. Давайте все вместе объединимся и поддержим требования Кабинету министров Украины. Остановить повышение тарифов с 1 июля 2016 года, пересмотреть тарифы на жилищно-коммунальные услуги, обязать энергопоставщиков устанавливать исключительно поквартирные приборы учета воды, тепла и газа. Мне очень приятно то, что тот вопрос, который вынесен, был на сессию на основании нашего письма, которое мы подали в прошлом месяце. Он был вынесен, и фактически ссылка депутатов и самопомощи, и нашего края на общение в согласительном совете, она полностью адресуется к нашему проекту решения. Был принят фактически наш проект решения и по сути, и по количеству пунктов. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич був проти подібного рішення, мовляв, дана заява не більш ніж популістська. За його словами, такі звернення несуть ризики, вони будуть провокувати у громадян думки, що подібне звернення може на щось вплинути. А у людей будуть накопичуватися борги. Це буде впливати на діяльність підприємств сфери житлово-комунального господарства. На думку мера, заяви про введення мораторію на підвищення тарифів є недоцільними, ненормальними і неефективними. Після тривалих дискусій депутати ухвалили рішення про те, що вартість комунальних послуг в місті слід переглянути на державному рівні і проголосували за звернення до Кабінету міністрів України. Юлія Анісімова, Андрій Завороті, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Через значне збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод керівництво Національної поліції України видало наказ щодо проведення місячника безпеки дорожнього руху в усіх областях України. З цього приводу представники обласного осередку Національної поліції та патрульної поліції провели брифінг для журналістів та громадських діячів. За 7 місяців поточного року на території Миколаївської області сталося 507 дорожньо-транспортних пригод. Як стверджують правоохоронці, це на 61% більше, аніж за той самий період минулого року. Як наслідок, 51 особа загинула та 685 особ травмовані. Це дуже великий показник. За цими цифрами стоять людські життя та їхнє здоров'я. Головними причинами такої кількості дорожньо-транспортних пригод є порушення правил дорожнього руху, маневрування, недодержання дистанції тощо. Керування транспортом в стані алкогольного сп'яніння, порівняно з минулим роком, збільшилось на 90%. Через таку жахливу статистику Головне управління Національної поліції видало наказ щодо проведення з 12 серпня до 12 вересня практичної частини місячника безпеки дорожнього руху. Впродовж цього терміну відбудеться проведення спільних профілактичних відпрацювань співробітниками Нацполіції та патрульної поліції, патрулювання вулиць, насамперед аварійно-небезпечних ділянок, спільні інструктажі нарядів. Будуть організовані роботи мобільних груп по перевірці роботи зазначених нарядів на вулиць-шляхової мережі по забезпеченню безпеки дорожнього руху. Також буде організовано додаткове обстеження вулично-шляхової мережі з виявлення недоліків та внесення відповідних заходів реагування. Обстеження навчальних закладів передбачається при підготовці їх до навчального періоду. Проведення спільних відпрацювань з управлінням Укртрансбезпеки автоперевізників, додаткове обстеження зупинок громадського транспорту на відповідність їм нормам та стандартам.
За словами представників правоохоронних органів, незабаром відбудеться спільна нарада з представниками облдержадміністрації щодо місячника, а також обговорення та вирішення питання щодо запобігання дорожньо-транспортним пригодам. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зайнятість молоді, проекція професійного успіху, представники обласного центру зайнятості, області та міські чиновники, а також члени молодіжних громадських організацій зустрілися сьогодні, аби налагодити співпрацю у питанні працевлаштування молоді у кризовий час. Тема та пошук першого робочого місця завжди є чи не найголовнішою для молоді, що закінчує вищі або професійні навчальні заклади. До сьогодні органи влади, навчальні заклади та активні роботодавці намагалися самотужки вирішити цю проблему. Ми вийшли з такою ініціативою скоординувати наші суспільні дії і щоб разом приєднатися в вирішенні цієї проблеми. Ми запропонували сьогодні провести такий перший етап нашого заходу для того, щоб визначити в рамках можливого підписання меморандуму наші подальші дії. За статистикою, на даний час статус безробітного мають 6 тисяч молодих людей. Запрошені представники торгівельно-промислової палати, підприємництва, міських управлінь та молодіжних громадських організацій мали змогу висловити та обговорити свої думки щодо проблеми першого робочого місця для молоді. Зокрема, Олег Соколик наголосив на необхідності студентів навчатися, і не лише в рамках програми. Серед молоді ще десь є така присутня думка, що держава за нас має подумати, що держава нам дасть. Держава має допомогти, держава має дати умови, підтримку в кризовій ситуації. Але загалом, я вважаю, що людина має в першу чергу сама думати про те, яку роботу вона хоче отримати, які умови життя вона хоче для себе створити. Окрім вакансій, обласний центр зайнятості надає тимчасові місця та інші послуги. Однак студенти недостатньо поінформовані щодо цього. Студенти теж не знають, кому піти, куди обратитися, щоб трудоустроїтися в хорошу компанію з хорошою зарплатою, з хорошою кар'єрою, яка їм обіцяється. Тобто, таким образом ми б хотіли стати таким, можна сказати, фільтром між підприємцями і студентами. Співробітники обласного центру зайнятості представили учасникам заходу нові проекти: профістарт, банк резюме молодих фахівців, та відеорезюме, що значно підвищує шанси претендентів на вакансію. І вже у вересні ці та багато інших напрацювань установи увійдуть до повномасштабного спільного проєкту центру зайнятості, влади, підприємництва та студентства задля вирішення проблеми працевлаштування молоді. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Трохи раніше, але за традицією, працівники будівельної галузі відзначили своє професійне свято, яке офіційно лише цієї неділі. Як нагороджували та розважали будівельників з усієї області, бачили наші журналісти. В обласному будинку профспілок будівельники вже почали відмічати своє професійне свято. В ході урочистої церемонії нагороди та відзнаки отримали як ветерани галузі, так і молоді фахівці. Не залишилося без уваги будівельні компанії та організації. Присутніх розважали піснями, екзотичними танцями, гострим гумором та навіть гімнастичними номерами. Уже стало традицією на Миколаївщині, що напередодні Дня будівельника всі будівельники збираються разом і відсвяткують своє професійне свято. Нагороди отримали всі ті працівники, які вклали свою багаторічну працю на відбудову країни, я можу навіть так сказати. Тому що ця малесенька цеглинка, яка покладена на будівництві, це і є частина розбудови країни. Тому всі награди були направлені іменно тим людям, які працювали, які їх заслуговують. Грамоти і подяки від облдержадміністрації, міської ради, обласної профспілки будівельників отримали 89 співробітників галузі. Серед нагороджених була і людина, яка має безпосереднє відношення до підготовки нових фахівців. За более чем 70-летнюю историю учебного заведения было подготовлено больше 40 тысяч специалистов, младших специалистов, бакалавров и так далее. В этот предпраздничный день хочу пожелать всем строителям, и ныне действующим, и ветеранам, которых я вот сегодня увидел на этом собрании, вот, большинство из них это выпускники нашего учебного заведения, крепкого здоров'я, успіхів, добра і миру людям, їм лично і їхнім сім'ям. В останні роки через низку причин будівельна галузь в країні переживає не кращі часи. І якщо підсумувати озвучені побажання будівельників, то майже всі вони звучать так. В этот профессиональный праздник хочу пожелать, чтобы нам добавилось работы. Маловато работы у нас сейчас.
Надо, чтобы наше государство развивалось, больше денег вкладывали в строительство жилья для молодежи, новые открывали заводы, фабрики, чтобы наши люди не уезжали в другие страны на заработки, а работали в нашей стране и умножали достаток своей семьи и нашей страны. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Гармонія миру, гармонія душі. Миколаївська обласна філармонія запровадила інноваційний підхід до прослуховування музики. Нова програма колективу зібрала повну залу слухачів. В театральному дворику Російського драматичного театру Миколаївська філармонія презентувала незвичайну програму. Метою виконавців стало залучення слухачів до нового для нашої країни напрямку музики. Сьогоднішній концерт буде посвящен сучасній музиці, популярній. Это современные композиторы Америки, Норвегии, там Кевин Керн, Рольф Левант, Энья. Ну, то есть вся та музыка, которая так широко распространена в интернете, мы ее сегодня представим в сегодняшнем концерте. Хотим подарить слушателю настроение умиротворения, спокойствия. Незвичним виявилось те, що музична програма перепліталася з елементами поезії, художнім словом і відеорядом. До того ж, виступ відбувався майже за повної темряви. На свого роду пілотний проєкт миколаївці відреагували несподівано. Сьогодні дуже багато предварительних заказів, що радує, що люди не безразличні до своєму стану. Вот. А музыка, она всегда меняет состояние, независимо народная, классическая или вот такая современная. То есть в любом случае человек уходит с концерта в измененном состоянии, с другими мыслями, с какой-то добротой в душе. Вот это радует. Але родзинкою програми було прохання до публіки аплодувати лише наприкінці виступу, для того, щоб слухачі змогли повністю відчути заспокійливу енергію музики. Також виконавці розповіли, що наступний концерт вже буде складатися з їх власних композицій. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 10-11 серпня. Я бажаю вам усього найкращого, бережіть себе, до побачення.